Скандальне будівництво торгового комплексу біля залізничного вокзалу знову в центрі уваги. Днями Львівський апеляційний суд визнав недійсним інвестиційний договір, за яким приватний підприємець отримав у власність об'єкт будівництва. Як виконуватимуть рішення суду, дізнавалися наші журналісти. Затяжні судові процеси щодо законності цього будівництва досягли свого апогею. Інвестиційну угоду, за якою підприємець отримав право будувати торговельний комплекс біля залізничного вокзалу, таки визнали недійсною, але уже у Львівському апеляційному суді. Оскільки суд першої інстанції відмовив обласній прокуратурі у задоволенні позовних вимог, оскаржували це рішення в апеляційному порядку у суді вищої інстанції. Прокурор області розмито коментує нам ситуацію, що склалась. Основна теза – постанова апеляційного суду не передбачає демонтаж споруди. Чи прокуратура подавала просто визнати незаконним, чи прокуратура подавала визнати незаконним і розібрати цей будинок? Подавали тільки визнати незаконним інвестиційну угоду незаконним. Активісти, що з самого початку слідкують за цією справою, наполягають на чітких відповідях. Суди ЗМІ зараз починають розкручувати тему, що вони просто хочуть узаконити цей будинок. Чи є це правомірно? Переробити інвестиційну угоду, тобто заднім числом чи переднім числом? Я думаю, предметом судового спору є конкретна інвестиційна угода, по якій здійснювалось будівництво. Якщо ця інвестиційна угода визнана недійсною, то вона є недійсною, як його можна узаконити? Узаконити – це є на то відповідні державні контрольні органи, ДАБК, це відповідні декларації подаються. Вони повинні перевірити, як будівництво здійснювалося і так далі. Тобто є порядок законних процедур, я не знаю, як незаконно можна узаконити. З інвестором нам вдалося поспілкуватись лише телефоном. Він каже, що про рішення Львівського апеляційного суду нічого не знає. Більше знають в міській раді. Там запевняють, що апеляційний суд Львова розглядав не ту інвестиційну угоду. Вона була переукладена, тобто вона була, точно дати не можу пригадати, але до рішення суду вона була переукладена. Тобто судом розглядалася вже угода не діюча. Є станом на сьогоднішній день діюча угода, яка ніким не оскаржувалась. Попередня угода вона була коригована і станом на сьогоднішній день реалізована. Тобто застережень до інвестора, до самого будівництва станом на сьогоднішній день немає. Ні попередньої, ні оновленої угоди ми не бачили. А яким числом вона переоформилась, юрист не пам'ятає. Основна відмінність у попередній та новій угоді – позитивний ефект для міста. Адже інвестиційний проект повинен означати, що від цього будівництва тернополяни отримують безліч переваг. От нам і кажуть, що понад 400 тисяч гривень інвестор сплатив до міської казни, ще таку ж суму спрямував на розвиток інфраструктури, а також зобов'язується обслуговувати лінії Укртелекому, що розміщені у підвальному приміщенні новозбудованого комплексу. Крім того, благоустрій території, соціальні ефекти також в тому полягають, що створені додаткові робочі місця. Тобто в даному випадку, на цій земельній ділянці 260 квадратних метрів, я вважаю, що місто отримало виключно позитивні результати від цього інвестиційного конкурсу. А що стосується робочих місць, ось цих продавців із стихійного ринку забудовник повинен розмістити у новому комплексі. Нам предлагали. Ми наоборот, просто щоб була нормалізована, нормальна плата, щоб я могла заплатити оренду, щоб йшло государство якесь. Єдине, чого побоюються продавці – дорогої орендної плати в новому комплексі. А яка ціна буде? То ціна буде, може, ого? Якщо буде велика оренда, вам, звісно, не вигідно. Не вигідно. А тут ви нічого не платите? Платимо, чого не платимо? 10 гривень нас стягнуть. 10 гривень в день? Так, за кожного чоловіка. Але то не повинно платити, але що зробити? З кого як? З кого 5, з кого 10, з кого зовсім нічого. Ну, теж можна їх зрозуміти. Воно будується, треба дорогу по-людськи доробити, то, щоб люди стояли в теплі нормально. Воно ж з неба теж нашому директору не падає. Тут пан Роман? Так. Але у міській раді постійно наголошують, що привокзальна ділянка перебуває у постійному користуванні комунального підприємства. На праві постійного користування вона знаходиться в комунальному підприємстві. Тобто і вона з комунальної власності вибувати не буде, ця земельна ділянка. Тоді на яких правах пан Роман
щодня, так, чи щомісяця збирає кошти з цих людей, які там торгують? Ну, я не готовий сказати. Це, напевно, питання до пана Романа. Точно не це. Я не володію цією інформацією. Ну, я думаю, що це стихійна торгівля, і її треба вживати заходів до її припинення, але ніяка ж не до таких речей, які ви називаєте. Ситуація, що склалась навколо цієї будови, залишає більше запитань, ніж відповідей. Ми будемо слідкувати, як розгортаються події. Чи розглядатиме Львівський суд нову угоду, чи облаштує пан Роман благоустрій привокзального майдану, та чи домовиться із торговцями стихійного ринку.